У міськраді кажуть, вже місяць готуються протистояти коронавірусу. У разі спалаху інфекції хворих прийматиме 21-ша міська лікарня. Туди закуповують апарати штучної вентиляції легенів, витратні матеріали, медикаменти, дезінфекційні засоби. Було прийнято рішення за ініціативи міського голови виділення в резервний фонд міста 98 мільйонів. Ці кошти будуть витрачатися для того, щоб підготувати наші лікарні, нашу медичну галузь до захисту населення від можливих захворювань на коронавірус. Карантину у Дніпрі ще немає, однак масові заходи вже скасовують. Сьогодні перенесли дитячий чемпіонат шахів. У зв'язку з коронавірусом вирішили відмінити, вирішили не ризикувати здоров'ям діток. І до 3 апреля відміняємо всі наші мероприятия шахматні. Дніпряни ж не схильні панікувати. Кажуть, від вірусу можна убезпечитися, дотримуючись елементарних правил. Знаєте, я планую їхати в село, дихати свіжим повітрям і все, тому що смертність 0,5 до 60 років. Першу чергу мити руки, тільки свій посуд, тільки поки що з обнімашками, з поцілуночками поменше. І мати волю не хворіти. Це головне. Ми стараємося не контактувати особо, десь от вийшли, прогулялись, як говориться, в таких містах менш людних і не ходимо. Вдома стараємося, там лимони приймаємо, все, що можна, вітаміни. Тим часом фінансові експерти прораховують можливі наслідки епідемії на українську економіку. Кажуть, карантин позначиться не найкращим чином. Найперше, негативні наслідки відчують бізнес та банківська система. Я вважаю, що це буде чорна ворона чи чорний лебідь для туристичної галузі. Тому що більш провального сезону, мабуть, не буде. Вже сьогодні вже зрозуміло, що це буде провальний сезон. По-друге, це дійсно імпорт і експорт. Тому що на сьогодні Китай відновив імпортно-експортні поставки, але можливо, якщо будуть перекриватися кордони, то час доставки від виробника до споживача може там в декілька разів бути перевищений. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».